стає більш прозорішою, якраз пора для підводного полювання. Невеличка водойма, де метр-півтора води, показує, що риба віднерестилася чудово. Ось ви бачили кучу малька. На глибині ще вода доволі мутна. Ось перша тікає рибка. Якась була непогана щучка. Малька дуже багато в цьому болотці. Що радує, значить, риба буде. Звичайно, шукаємо щось покрупніше. Ось знову щось втікає. І на глибині в метр доволі тяжко його знайти, так як ти багато задіваєш зілля і шуршиш. Та все ж. Ось, бачу першу хорошу щуку. Гарний вистріл, точно попав. Перша рибка є, пливем дивитися, що є далі. Просто нереальна кількість плотви. Надію, що є там і карасі, можливо, траплялись білі амури. Можливо, це малесенькі білі амури. Здоровенна червона пірка, напевно, до пів кілограма ваги. На поплавчанку таку би зловити літом, це був би трофей. Ось знову втеча, дивіться, як підняла яку муть. Звичайно, глибина метр, тому піднімається муть геть доверху. Вже стає цікавіше. Бачу, що риба все ж таки є, треба дуже тихо її знайти. Милуюся, як на Червоному морі, рибка, яка відсвічує від ліхтаря. Трава ще не впала, хоча температура води вже плюс 10. І ось натрапляю на ще одну хорошу щуку. Точний вистріл. Все. Уже підводне полювання вдалося. Вирішую ще пошукати в більших зарослях. Ось щось знову стартує. Значить, більша рибка є. Знову старт. І що ж це? Ще один старт. Багато дрібної риби. Невеликі щуки, я собі подумав. Але ось поворот наліво і дуже швидкий білий амур.
обкружив мене, заставив закрутитися, підняти ноги і звалив. Ну що ж, є дві щуки вже, це вже щось, коли в сторону берега. Закрив вам всю красоту цього невеличкого карпіка. Але насправді це, друзі, здоровезний, найбільший, який я добував, 50 см карась. Просто нереальна риба, ніколи не, 10 років назад не подумав, що такі взагалі бувають, поки ось сам не бачив. Довжиною майже як мій гарпун. Чудовий карась, який заважив на 2 кг 340 грам. І ось довжиною в 50 см з хвостом. Всім дякую за перегляди. Щасти!